Оксана Савчук, Свободівка, зареєструвала 22 березня цього року законопроект 7204 в Верховній Раді про заборону Московського патріархату. І зауважте, через 7 місяців з обшуками добралися до їхніх таких осередків, скажімо так. І ми бачимо, що там знайшли. З 9-й рік свободівці по всій Україні пікетують московські церкви. І вони в Україні знаходились під захистом української держави. Що попереднього президента, що теперішнього. Ну, на кінець-то почули народ, зрозуміли, хто там перебуває. І по тих обшуках ми просто бачимо реально, що там агенти ФСБ і якихось інших силових структур Федерації Російської, яка з нами зараз воює. І тут взагалі однозначна пропозиція, що то треба їх всіх збирати в одну купу, якісь слідчі ізолятори відправляти і їх в списки на обмін з нашими військовополоненими. Тому що це є реальні вороги, які воюють зараз в Україні проти українського народу. Ми їх, і вони в нас тут під контролем. Їх всіх отак гарненько запакувати і до кордону на обмін на наших хлопців. Це один реальний варіант. А в Верховній Раді, я думаю, пошвидше прийняти цей законопроект, як казала вже Оксана Савчук, що голоси, і також має інформацію з багатьма нардепами спілкуюсь з різних фракцій, і вони говорять, що голосів на цей законопроект вистачає, і зараз це точно на часі, і це рішення оперативно і терміново потрібно приймати, і це більше буде вселяти сили і духу нашим бійцям і пришвидшувати нашу перемогу. Дякую.